територія являється нашою зоною відповідальності, перекрити розвилку доріг в квадраті 78-93. І у випадку чого відбити підхід резерва противника. Група противника в складі одного відділення зайняла позицію, яку треба знищити силами зводорозвідки, і прикриття буде з числа піхоти. Для мене це також в якій степені новий досвід, робота у військовій справі з тими, хто взагалі не мав до цього ніякого відношення. Тому можу так зробити висновок, що можна за 2 місяці зробити бійця Збройних сил України. З 12 по 13 я служив в загоні спеціального призначення по боротьбі з тероризмом внутрішніх військ МВС України. Потім командиром взводу спеціального призначення. Деякий час перебував в запасі і вже в 14-му році був заступником, а потім вже виконуючим обов'язки командира роти 128-ї бригади. Нікішино, Рідкодуб, Чернухино, Дебальцево безпосередньо, Вуглегірське. А по всьому фронту, який займала на той час 128-ма бригада. Для мене, наприклад, зараз нічого нового. Хіба що самольоти. Розвідка як займалася в той час такими задачами, так і зараз. Змінилося саме те, що в кращу сторону є зброя, є забезпечення. Я був позитивно здивований, чесно кажучи, на результат успішності роботи і взагалі розуміння, умінь і навичок тих хлопців, які взагалі не мали до цього справи у військовому напрямку.